Вітаю, шановні, повертаємося до замовлення кораблів. А замовили його. Магам. А куди ви ставите наголос у цьому слові? Я не знаю, там три гласних. Мо-га-мі. На яке ви робите наголос? Так. Тю-дю-дю-дюч. Магамі. Ну, тоді граємо традиційно. Перший бій згадую, як грати. Наступні два бої граю, як згадав. А там вибачайте. Так. Що брати? Та беремо це. ПМК будемо брати? 6,6 кілометрів. Можна впоротися, ну не будемо. Так, торпедки, стривай. Нема сенсу в них парюватись. Швидкість взяти, мабуть. Ні, не буду. Цього достатньо. Хапчик у мене наскільки? Маленький на 100 секунд. А якщо візьму... 110. Логічно. 10%, 10 докинули. Все нормально. В принципі, особливо... стривай, арта, яка у мене? Ага, у мене перші башти стояли. Я не брав ці, тому що... спам мені більше заходить, чим оце довге вицілювання. Поворот башен там, правда, є. Скільки ти? О, що так довго? 27 секунд, ви що? Фіга, і тут взято. І тут взято. Жестяк який. Як у лінкора. Можна, я думаю, можна взяти. Ну окей, це в принципі для запису, показаємо на цьому. Буде, як його, режим Страдіварі. Страдати будемо. Так, торпедки, відар, маневреність, маскування в мене, ага. Стривай, я хотів арту подивитися. 155-й. Пів міліметра. Є сенс взагалі? Давай отак. Особливо нічого на нього не вигадаєш. Угу. Магамі. Так, ну тоді поперли. В принципі, тут у мене зараз нічого недоступно, крім випадкових. Ну не в операції вже ходити. Ікс. Поїхали. А, з десятками. Ну нормально. Зараз мені нагадають, як на ньому не треба грати. Такс. Угу. Ну хоч без авіка, який одразу не засвітить і мене не прилетить через усю карту. Хоча тут і таких вистачає, що і так накинуть. Жесть яка. На підводних човнах мені трошки цього не так гасили. Там хоч 8-7 були. А можна в бій вже запуститися? Дякую. А, це сніг. Я думав, обістрали чайки. Так. А так і не скажеш, що 27. Швія? Ну, швія така, що швія. Так, Рунчик, Курф, Гірінг. Хлопці, може ви перші підете, а? Я давно не грав, давайте, ви тут постійно катаєтесь, я вас тут кожного дня бачу, вже набридли. Так. Погодіти треба? Нормально. Бо я чекаю вже підсознательно оце, коли гудиш. Ну, з камуфляжа отого новорічного, там такий гудок з цим Санта-Клаусом. Так, на що я туди так швидко ламлюся? До речі. Де мій, та який? Тій, тормозний. Тут літаки, ПМК, ППО. О, гідролокатор. Трішки бачити хочу. Так, до нас лінкорчики підтягуються. Ага. Ой, там хтось на Смоленську зайшов. Стривай. Ну він поки відпочиває, думає. Зараз дам хлопцям фору, я потім собі на полю, хай трошки не б'ю. Конгресмен пливе до нас. Угу. Так, отам має хтось никатись під тим островочком вже. Ну, сюди стопудово, тут к бабки не ходи, там можете одразу казати, що там хтось є. І ви будете праві.
Так, рун пішов світитися. Так, наш бере точку. Сфокусувати вогонь на вражеському кораблі. Не хочу. От такий я сьогодні. Благодарю. Він мене почув. Ясно. Так, а в мене... Ух! Ясно. На відворотику. Є сенс. Ну, блін, зараз я в руна влупашу торпедами. Це от по-любому. Чужих не влучаєш, своїх як раз два. Точка ще береться? Чи вже все? Ну, він теж до цієї скелі гребе, і він мені заважатиме. Ага, я трішки обганяю його. Що, хтось зайшов? А ну давай. Я спробую. Не обіцяю, але я спробую. І от так, на всяк випадок. Зараз глянемо. Талін, що з тобою? Блін! Скелю. Як зручно скелю поставили, капець. Тих, давай вперед. Так, ну там же на відворот і тікати, гля. О. Уїй! Побіг. Цього... десь сюди, так? Аж трішки нижче, мабуть, навіть. Мінус Талін. Не допомогли ніхто Таліну, ясно. Хлопці. Ой. Небраск. Може допоможеш? Дружбан, літачок запусти. Ну все, в нас мінотвар бере цей. Ні. Не в рот. На жаль. Так, авіашлюпка припаркувалася. А куди ти? Ага, все, питань нема. Ну я не піду боротися з тим, на точку, нафіг мені треба. Ви тут 9-10, я на 8 буду тут за вас руляти. Навіть не думайте. О, щось полетіло. А команд зі Цюрих не хоче на центр залетіти, ясно? Ну, вдачі тобі, Небраска. Хакен! Он там він, ага. Ну! Стих, поперли. Ану. Відвернув. І я ще трошки не так дав. Ех! Від нього ще й рікошети бувають, ніфіга собі. От мені б так на цьому, на азіатах би везло рікошетами. Що це було? Хтось мене шмульнув? Угу. Ну я пішов на ту сторону, там же вмирають ці. Я з ними. Ясно. Задньопривідний. Юші мене мене шта. Так, рунчик до мене теж підходить сюди. Правда, він вже майже мертвий. Так. Ну що мені, з мінотавром бодатися? Ну серйозно? Шикарно. Небраска, як там, політав з літачками? Все нормально? Курв вже на краю карти, тікає, каже, треба... давай назад, каже. Я з ним згоден. А ну, підверни, давай. Ну, трішки. Тик, тихо. Ти диви, який я.
Ага, ага, вже біжу, хвилинку. Зараз тут переб'ю всіх і одразу до вас. Ви ж на десятках не можете без мене. Не хоче. Бо там на мене дивиться, іди нафіг. Двоє, один на мене дивиться. Відвертаю. Увагу на себе. Ага. Все, дякую, можна відсичуватись. Давай на фугаси, бо все одно зараз нікого не буде. Курв! Все нормально, все добре. Якщо що, де курфюрст? Ай, я не можу, це капець. Але стасьйон! Але стасьйон! Чувак, нахуй... Вибачте. Нащо тобі? Вже на мати перейшов. Це молодик. Давайте проігноруємо, хай його довбай. Ну серйозно, оце от шоу це за натяк. Він на ПМК лінкорі. Та-та, давай, давай, о! Вперед туди. Чи тобі що там? Штрьомна? Ну тут з цього боку я боюсь хіба що тільки Мінотавра. Бо ця падлюка мене пересвітить. Так. О, Рупріхт пливе. Рупріхт. А он і Мінотварь. Цікаво, це куди? Ну він поки що думає. Підловити? Вийде? Давай так. Тик. Сюди. Поразка. Ура! Чудово зіграно. А ну, залетить, ну! Та й що ж ви, ну... Ой, от з десятками от прикольно грати, взагалі мені подобається. Стануть отам, от як цей курфюрст, і кричать «Алістасьйон! Алістасьйон!» Господи. «Алістасьйон!» Чувак, іди нахер, серйозно, пішов в дупу. Я тебе навіть додам до чорного списку, щоб я знав, що, хто ти такий. Де ти граєш на лінкорах, на ПМКшних. Ну Кремль молодець, він там максимально воював. Тобто, вісімка. Нормально? Дядь, так, нормально? Нормально, нормально, нормально. 16 тисяч. Верхня частина команди. Нормально. Жесть яка. О, тепер зайка. Ну, то восьми, правда. Але він буде світити, це погано. Вісімки, сімки, дев'ять. Ну, в принципі, розклад нормальний. Сім, вісім, дев'ять. Нормально. Золота середина. Так. Ну, це капець, бляха-муха. На фуловому лінкорі на курфі втікти на край карти і кричати «Алістасьйон!» Жесть, я не знаю... Це... Я... Ну, слів нема нормальних на таких людей. Що там що? Ру! А що ви тут забули? Покемони? Мир кораблей тесен для вас, чи що? Я в ахері, сюди пона... Як таргани лізуть усюди? Що тебе не сиділося на твоєму цьому сервері? Мир кораблей. Граби зі своїми там собратьями. 47 хромосомами і нормально було. А то зайшов пограти з поганими герпейцями, ви що? Не скрепненько, не скрепненько. І Алік сюди, ну куди ж ти ще полетів би? Знаєш, що тут ютубер, знаєш? Падло, на. Влучив? Ні. Все одно летить. Не боїться, щось знає. Давай так. Там же летить, ага. Хтось в мене цілиться.
подивився, полетів далі, окей. У нас тут Джервіс. Ага. Розвідка пройшла успішно, каже. Ну, раз успішно, то і ми сюди підемо. Джервіс скеритись пішов. Зараз я під лінкорчики підставлюся, мабуть. Знову наближається. Свято наближається, свято на... Хтось вже зайшов на точечку. Ясно, есмінчик у нас під островами. Молодець, молодець, паси овець. Зараз лінкорчиків. Я просто чекаю залпи від лінкорів по мені. Так, на всяк випадок. Давай, разворотик. Тю-рю-дю-рю-тю-рю-дюч. Підла лодка не кидає торпеди, дивно. Так, гнезик вірвався. Ага. А що це за... От, раз, два, три, чотири. У мене трубу погнуло на торпедному, чи що? Я не зрозумів. Алло. Я в ахері. Так. Шарик. Так. Опа, у того засранця треба. Блін, не туди втілив. Поздно. Треба валити його, інакше не підійдемо взагалі. Пі-біп, пі-біп, пі-біп. Відповзає. Тю-рю-тю-тю-тю-рюч. Аж атака підкрадається. Оце може бути боляче, до речі, сильно. Хана там нашого підводника гасять. Де ти там? Я тебе не бачу. А то куди? Блін, відсвітився. А я засвітився. Відвертає. Багато їх тут. Так, де він там? Стає назад. Угу. І цей тут падлюка мансує. В мене? Ні, в нього, окей. Давай. Ага, там ще й підлодка. А наш тут... Лакіджа. З Габчиком тусує біля острова. Молодець, файний пацан. Так. Ну, в них один мінус крейсер, а у нас підлодочка і есмінчик. Тю-тю-тю-рю-тюч. Ну, підводний човник тут світить. Ну, я не через гору не буду шмаляти, сенсу нема. І сюди можна. Разочок. По жопки дав. Так. Ага, туди відкидався. Так, ну зараз я буду основною ціллю, інші поховалися. О,
На мене один злився. О, ось і та фігня там. Далеко, далеко. Ну, я кину, а там хай буде. Хожу конем, каже. Не лучше. Так. Опа. А скільки у мене? 7, мало. Блін, не на того звівся. Тікаємо. Тик. Не знаю, я роблю зараз дурню, підставляю борта, щоб нагнати есмінчика з димів. Сенсу ніякого, ну я спробую. Так. На себе, ага. Техігунга юзе になりました. Кагани, кагани, кагани. Кайо, кандиошмашта. Опа-па-па-па-па. Темпокара, кюрай секин. Ага. Кейкух, сенджоу ни касайо кагунин. Темпокара, кюрай секин. Ага, пришла домой на смерть. Темпокара, кюрай секин. Синтоки, хаткан, хайки чуде. Я скину. Вибух? У мене вибух? Серйозно? Блін, торпедку не встиг кинути. Ну, есмінця там вже нема, він вже втік звідти. Так, вибух. Почесне досягнення. Отримати критичне пошкодження артилерійського пориба з подальшим вибухом. Прикольно, давно не було, серйозно. Я скільки? Вже місяця два граю? Не було. Ну, дуже рідке явище, насправді, цей вибух. Алабама тіка. Ну тут, я думаю, ви самі бачите, до чого все йде. По очках, по кораблях. Ну вибух це цікаво. Серйозно, я дуже давно не отримав його. Давайте, третій бій. Та можна було пограти на відходику, пошмаляти по отимут недобиткам, фугасиками. В принципі, так. Ну блін, ну це ну, так скучно, я не знаю, мені так не подобається це от... Катишся, за тобою пливуть, ти в них пульк, в тебе летить, і на цьому все закінчується, коротше. І там кінець бою, тому що всі втікли, коротше, точки віджали. Ніякої боротьби, тупо всі тікають. Не подобається таке. Варто було спробувати, я спробував. Так. Шкода, торпедки не вдалося кинути там уже на підворотику. Ну, а що поробиш? Тік. Маленька карта. Я не знаю. Давайте подивимось, у нас тут, в принципі, авік 6-го. Він не скільки дамажить, скільки просто світить. Куди йти, я хази? Чекаємо. Ту-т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 у
Усі грибуть, і я грибу. А де ворог? А я грибу. Ну, пішли до центру. Покатаємось там. Буду там круги наворачувати. Кагані. Далеко, не можу каганю. А що я на... А, все. Я думаю, що я так повільно пливу, а одна друга стоїть. На половинку поставив і грибу потихеньку.
Дивно, що Авік полетів туди. Якби він через центр залетів, поставив там лампочку і полетів на точку, було б логічніше. Ну, не знаю. Може він не в курсах просто. Цей никається, це статист якийсь, дивись як. Під островочок. Давай подивимось. І стоїть. От-от, прийшов, став і стоїть. І буде стояти до посиніння. Бій закінчиться, він буде стояти. Ні? Ти придумав? Окей. На садік літає тільки на один фланг, чи що? А він туди попер. Він тупо туди попер. Ой, блін. Так. Ну зараз їхній мене засвітить. Далеко, не можу. All stations requesting fire support. Погано. Давай свій підіймемо, бо тому що ну ніфіга ж не видно. Хто там, що там, де там? Так. Есмінці розбілися по флангам, окей. All stations, concentrate fire on that target. Могамі на тому флангу їхній. А ну. Тік. Тут у нас хто? І ми всі дружно стоїмо. Що мене світить? Двоє по мені цілились, окей. Прилетіло? Прилетіло. Втік. Що мене світило? Звідти Могамі? Ну, скоріш за все. Ану. I need help. Бен, I need help. Давайте стояти. Ну, стояло це ж прикольно. Давайте стояти. Тікає. Не достаю. Ну, от... Іначе не 10-й рівень. Ага. Новерліан їхній там відкисає. Тепер я стою. Нічого не роблю. Шарик теж стоїть, нічого не робить. Жесть. Ну там їхня Могамка ховається. Он він. І цікаво, що не світиться. Стріляє з води і не світиться. Давай трошки ближче. Так. Давай сюди. Блін, есмінчик сюди лізе. Як невчасно. Причому він мене світив, коли я тут стріляв, а я його ні. Так, есмінчика втопили, серйозно? Авік молодець, поровся. Так, ось сюди. Якщо зможеш. Навряд чи,
Ага. Открывай. Давай, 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 давай. Так. Я встигну? На фугасах окей. На фугасах окей. З іншого флангу. Все. Треба рулити. Ага. Тепер треба відсвітитися якось. Зупинівка. Остаточний прощавай буде по мені? Не схоже. Ага. Хорош. Ну тікайте, хлопці. Хорош. Нормально відпрацювали. Мені подобається. Підходи. Це і там. Угу. Чудово, чудово. Не тебе. Це взагалі кудись. В дєбрі. Ну, не знаю. Не знаю, ну, капець, бої такі. Газуємо звідси. Він торпедок боїться, це логічно. Не боїмось, не всеремось. Ага. Торпедники, наведи, будь ласка. Давай так. Ага. На бронебежка. Повезло. Повезло йому. Торпедки не зайшли. Якби не автостаду, я б на нього спікіював. Ну блін, там ще купа кораблів. На цей бік мене скільки? Блін. А, двадцятка. Нормально. Поїхали. Дум-дум. Музичка така. Давай так. Приготуватися до торпедного пуску. Якщо зараз далпи я відлічу, це буде прикол. Оля, лев. На скелі. Якраз відстрілявся. Ой, хорош. Добрий день. Ми з України. Ой, хорош. І один сюди. Літачок на подарунок. Забрав. От зрелищно. Зрелищно було. Скажіть, було зрелищно. Стріляти фугасами катати може кожен. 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 У кого є кожа, той кожен може. Все одно тут перемога. Ну, тобто байдуже.
Головне, що було зрелішно. Вийшли, пережили залп і торпедку всаданули. Ех, не зачепило трішечки. Ах, а прикиньте, в нього ще б зайшло, от було прикольно. Тик. Андреа Дорія на підходіку. Зупинись, стріляй в авік, зупинись. Авік, стріляй в авік, зупинись. Так куди ти цілишся в скелю, господи. О, побачив, побачив, а ну давай. Хорош. А ну. На нахер мимо. Зато тому страшно стало. Так, що тут у нас далі? Тут на відходику. О, от заруба ПМК. А не то, що у вас курфюз там по краю карти. Алістасьйон! Алістасьйон! Бля, авік залітає, ПМК працює, краса. Оце бій, оце нормально виглядає, а не те, що у вас там на 20 км стріляти в один в одного. А це що таке зуб? Ви це бачили? А що це за торпеди такі були по воді змійкою? Що за прикол? А в кого такі? Ти хто? Серйозно, у тебе торпеди вміють змійкою ходити? Ви бачили, як вужик такий, і поплили. Чувак, давай, вже пора. Просипайся. А ну, гасани нашого давай одного. На-на, зроби йому на-на. Ну. Так, ПМКшечка, ооо, пішли розривчики. Летить, летить. А ти що, красота яка, бля. О, це я розумію, бій, а не те, що ваше там. Я стрільну фугасиком на 20 кілометрів. А наскільки ти стрільнеш кілометрів фугасиком? А тут о прикол, о, ля, двіжуха. Ля, там від торпед увернувся, ну, від усіх? Ні, від однієї. Що там авік? На ПМК пішов? Ля, вривається на захоплення точки. Оце двіж Паріж, а не... Ну, я ж кажу, я вже повторюсь, правда. Ля, авік на авік, цей палає. Тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пішло, короче. Той догониться за ним. Каже, як не б'ю, то поцарапаю. А ну, через домоход, цитадельку. Ну? От італійські лінкори, а? Оце їм зробили влучання, я в шоці. От кірпіс такий, на-на. Хто тут ще? Есмінчик. Втік, каже, я втік, пішли нафіг. Оце зрелищний був бій. Ля, яка краса, а? А то сидить там на 10-му рівні, 20 плюс км стріляє воно. І каже, атакуйте вон того, а я побіг туди. За півасіком, мабуть. Та, гля, якби я не пішов туди хіротой страдати, я б ще, може, на першому місці був. Ну, зато зрелищно. От третій бій був самий зрелищний. ПМК навіть працювала, 5 ПМК. От є 5 ПМК на Магамі. Нема, а у мене є. Так, заспокойтеся. Дайте глянути хоч. Що тут було? Так, це страва, це який бій був? А, 31, ні. 30... А, детон, точно, детон. Там, де 7-8-9 рівні були. Ну, в принципі. Коли я впоровся на них пішов і не став воювати на відході. Нас багато вижило, до речі. Тобто бій закінчився програшом по очках. Дайте контейнерочок. Фіга. А це що за приблуда для цих? Часбастерс. Я так розумію, коли
порт тільки вели, оця надпис була цим бонус-кодом. Оця от, збоку. Відчиняй. Там нічого гарного нема, просто відчиняй. Ну, вугілля там все таке. Дублікат чогось. Що це таке? А, ясно, не хочу. Що ж, дякую за перегляд. В принципі, покатались. Трошки навіть сподобалось в кінці. Ну, з десятки я угарнув, це, я не знаю, ну, такий крінжатіна якась, а не бій. Я не хочу на десятки ходити грати. Шкода, що Тачибана Лібо не перемогла. Там на неї була пропозиція. На другому рівні покататися в піску. Там доволі весело буває, що туди заходити хоча б так один-два рази в тиждень. В принципі, можна порозважатися. Ну, а вам дякую за перегляд. Побачимо вже в наступних боях. Там панасяти, після них підлі лодки і знову замовлення. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.